Громадському радіо. Триває турборанок на Громадському радіо. 9.07 на студійному годиннику. Тут Діма Білобров і Ліза Цереградська. І цікава тема. Набагато більш цікава навіть, ніж польські вибори. Я не побоюся цього слова. І більш заплутана. Я хочу, до речі, залучити наших слухачів і слухачок до цієї теми. Тема в нас – переслідування п'ятого президента Петра Порошенка. 0800 750 490. Телефон прямого ефіру абсолютно безкоштовно з будь-яких куточків України. Також телефон нашого вайбера 067-67-404-76. Можете писати ваші запитання чи ваші відгуки. А моє запитання таке, власне. Як ви ставитеся до того, що притягують до відповідальності Петра Порошенка? Чи є це справедливим, на вашу думку? Чи є це помстою з боку Офісу Президента і Зеленського особисто? Будь ласка, ваші думки. Все хочемо почути. І обов'язково теж ставте ваші запитання в коментарях під нашими трансляціями на YouTube-каналі та Facebook-сторінці. Все сказав. Тепер можна вже переходити безпосередньо до обговорення, тому що дуже багато тез лунало протягом оцих декількох днів, особливо навіть відставку Смолія, його заяву про звільнення теж намагалися приписати до Порошенка деякі табори і сказати, що от це просто таким чином бойкотують те, що відбувається в суді зі справами Порошенка і таким чином намагаються тиснути на владу. Ну, тобто вже відбувається щось неймовірне у спільноті, у громаді, тому будемо розбиратися і якраз для цього хочемо зрозуміти чітко, що відбувається з юридичної точки зору, і тому у нас у студії Ігор Голованя, адвокат Петра Порошенка. Доброго ранку. Доброго ранку. Отже, перше запитання, яке постає, звісно, що будемо говорити про пана Олега Корецького, ну, почнемо, бодай, тому що це одне з таких найостанніх, що лунало. Захист Порошенка просить суд допитати керівника групи ДБР, який заявив про тиск на слідство. Чому потрібно допитати керівника? Ну, по-перше, тому що взагалі вся ця історія з реєстрацією численних кримінальних проваджень, де, як люблять висловлюватися представники влади і слідства, і прокуратури, фігурує п'ятий президент Порошенка, хоча такого слова «фігурує» немає в законі, немає в кримінально-процесуальному кодексі, то воно відповідає класичним ознакам політичного переслідування, які в свій час були визначені у рішеннях Європейського суду з прав людини. Ну, наприклад, там початок кримінальних проваджень одразу після зміни влади. Ось у нас травень місяць минулого року змінився, почалася каденція президента Зеленського, ось пішли кримінальні провадження. Наприклад, коли поспішні виступи представників влади і слідства з коментарями стосовно цих кримінальних проваджень, ми знаємо, що їх не бракувало. Специфічне ставлення правоохоронних органів до таких проваджень. Ну, я вам можу навести приклад, що там більше півсотні там слідчих було задіяно протягом минулого, більше вже року. Там стільки ж півсотні прокурорів, тобто витрачаються шалені бюджетні кошти на те, щоб здійснювати ці, ну, ми їх називаємо політичні переслідування, це чиста правда. Відповідно, ми, наводячи приклади, що там взагалі юриспруденції надто мало, сама політика. Ось це провадження, яке потрапило до суду, хоча б в сенсі застосування запобіжного заходу, ми бачили, що це мова йшла про призначення першого заступника керівника зовнішньої розвідки, тобто це реалізація повноважень президента. Всього-навсього. І навколо цього намагаються поставити питання, що там були якісь порушення. Чому саме ця справа, до речі? Ну, я думаю, що, думку, що вони обрали? Намагалися вибрати щось, і в їх уяві, м'яко кажучи, неординарній уяві, ця справа виявилася, ну, найбільш перспективною, можна собі уявити, що там інше. Мені здається, що навпаки, навіть більш перспективною тут уже Томосом можна спекулювати. Томосом, або ще там хуліганством якимось, яке теж ми знаємо. Чесно кажучи, от мене найбільш турбують плівки Деркача, от чесно. Плівки Деркача, вибачте, ну там це взагалі щось порожнє. І там, якщо подумати, а у вас, я бачив, написано «думайте» на ваших ось тут на стіні. І слухайте. Слухайте і думайте. От якщо слухати, то я не знаю, а якщо думати, то можна зрозуміти, що навіть в тому, що опубліковано, хоча воно там спотворено, ну, і я не думаю, що до цього можна серйозно ставитися, але навіть з того там нема нічого такого, що можна було... У мене запитання з приводу Джо Байдена, все ж, я хотів би, ми ще повернемося до пана Симочка, щодо Джо Байдена. Цікаво ось що, він особисто сам визнавав
тиск на президента Порошенка, і він особисто визнавав тиск на українську державу з приводу того, що треба звільнити Віктора Шокіна. Він його назвав «сучий син», тоді він його назвав, і звільнили нарешті Шокіна. Він це визнавав вголос. Як бути з цим? Ви розумієте, справа в тому, що це вже інтерпретація, тому що я не думаю, що пан Байден говорив, що він тиснув. Він говорив про те, що він говорив. Він сказав, ми не дамо мільярд, допоки ви не звільните Шокіна. Я ще раз скажу, проблема в тому, що, наприклад, коли приймали законодавство в нас, там по землі та інше, теж враховували думку іноземних партнерів, Міжнародного валютного фонду і таке інше. Чи можна це розцінювати як тиск? Це можна розцінювати як роботу з міжнародними партнерами. Тут мова не йде про якісь протиправні речі. І тому, коли повертаючись вже до того, що ми почали, вибачте, довго йшли до пана Корецького, то ми чекали, що мало хто щось таке статися, тому що неможливо, коли там десятки, вже майже сотні слідчих і прокурорів, їх примушують займатися незаконним тиском на президента, примушують займатися політичними переслідуваннями, ну хтось же мав не витримати. І хтось мав публічно про це заявити. І ось першим, але я дуже сподіваюся, що не останнім, став пан Олег Корецький, який просто вийшов і сказав, ну скільки можна. І почав наводити конкретні факти, які всім були відомі. Ну, наприклад, він говорив, що пан Бабіков на нього тиснув і вимагав, щоб президента Порошенка, п'ятого президента, викликали на допити безпідставно. А ми, якщо ви подивитесь, там мої тексти, виступи президента, нас як адвокатів, ми весь час говорили, що ці виклики порожні, що вони безпідставні, що єдина їх мета – це створення певної медійної картини і перешкоджання президенту його Порошенку в його політичній діяльності. І зараз виходить пан Корецький, і те, що всім було видно, як об'єктивна реальність, він підтверджує і надає цьому докази. От, зокрема, давайте послухаємо пряму мову пана Корецького, що він говорить. По більшості цих проваджень були проведені в повній мірі всі слідчі необхідні дії, і орієнтовно в січні-лютому я вже підійшов до керівництва Державного бюро розслідування. На той час це вже був в.о. директора Державного бюро розслідування Соколов Олександр Володимирович та Бабіков Олександр Петрович. І доповів їм про те, що, на мою думку, на думку слідчих, у ряді цих кримінальних проваджень вже потрібно приймати рішення про закриття таких кримінальних проваджень. Оскільки перспективи їх розслідування немає, всі необхідні слідчі дії там виконані. Однак я наштовхнувся на те, що керівництво Державного бюро розслідувань сказало мені ні. Продовжуйте розслідувати. На що я, скажімо так, сказав, що все ж таки ми будемо ці рішення приймати. От, і з того часу на мене почався достатньо такий сильний тиск, тому що там близько місяця строку пройшло після того. От, і вони поставили мене перед фактом, що я повинен піти з ДБР, з Державного бюро розслідувань, повинен звільнятися. Отже, тоді постає питання. От такі заяви, які ми чуємо від пана Корецького, їх можна вже зараховувати до справи? Чи має бути безпосередньо процес допиту? Ну, по-перше, можу. І я знову ж таки, мене дивує. У нас з великим ентузіазмом генеральний прокурор реєструє будь-яку маячню, виправдовуючись нормами Кримінально-процесуального кодексу, вночі, там, о 9-й ночі, вечора. Чи десь вона реєструє все, що завгодно, якщо це хоч якось можна спрямувати проти опозиції. А тут ми маємо заяву таку серйозну, тут, ви розумієте, може для це всім зрозуміло, що йде мова про тиск на слідчого, про що говорить пан Корецький. Але ще він, по-моєму, говорить про січень місяць. А в січні місяці у нас повноваження керівників органу досудового розслідування, ці заступники директора ДБР, вони отримали з 1 липня, тобто зовсім недавно. І спеціально під це змінили Кримінально-процесуальний кодекс. А в той час у них навіть в абсолютно жодного, навіть маленького права не було взагалі питання ставити про конкретні кримінальні провадження, тому що вони не були взагалі частиною кримінального процесу. Вони були лише адміністративними керівниками ДБР. І ми бачимо, що він прямо говорить, що вони не те, що тиснули, а примушували, а потім прийняли рішення, як потім з'ясувалося, що певні провадження були вилучені у групи, в якій працював пан Корецький, і передані іншим більш слухняним. Тим самим, які потім вдиралися в музей Гончара. Чи правильно я розумію, що справа Сергія Симочка є єдиною, за якою генпрокурорка підписала підозру, правильно?
Допоки вона залишається єдиною. Так. Скажіть, у мене, можливо, навіть трохи особисте питання. Президент взагалі пояснював, навіщо він призначив цю людину? От просто відійдемо від цього, що ми чули про Петра Порошенка, і просто от запитаємо, навіщо йому, абсолютно кристально чесній людині, Сергій Семочко? Він вирішив, що він йому потрібен. Чому? Це була, слухайте, це була функція президента. Ось ви покликали мене на інтерв'ю. Чому ви це зробили? Нам цікаво. О, а він вважав, що ця людина буде корисна в той час у сфері зовнішньої розвідки. І це були його повноваження, дані йому Конституцією, і він їх реалізував. Ні, і я розумію. Ще мені раз цікаво, кажу, просто... він пояснював і пояснює, що ця людина виконала корисні завдання для України. Це факт. А якісь були приклади? Ще раз, ми говоримо про службу зовнішньої розвідки. Ви мене, я сподіваюся, розумієте. Ну, розумію, звичайно, але цікаво все одно. Я думаю, що ми дізнаємось. Я хочу ще повернутися дещо до пані Венедіктової. Ви сказали про реєстрацію неї різних справ, звернень і таке інше. Ну, можна навіть відкрити вже таку рубрику, пані Венедіктової нам пишуть. І от теж пряму мову маємо. Давайте послухаємо, цікаві тези лунають. Розберемо приклад п'ятого президента, який став хрестоматийним за цей час. Наразі правоохоронцями розслідується низка кримінальних проваджень, розпочатих за ухвалами суддів, заявами громадян та матеріалами правоохоронних органів. У чотирьох провадженнях розслідування завершено закриттям через відсутність складу злочину. У нас немає функції дослідчої перевірки. За формальними ознаками, правоохоронні органи мають вносити до ЄРДР всі заяви про злочини. Добре це чи погано – питання до законодавця. Заяви про злочини, вчинені п'ятим президентом, надходять з усієї держави. Цього типу тижня, наприклад, вони надійшли з Маріуполя та Рівного – від звичайних громадян. Однак справи щодо п'ятого президента одразу ж називають політичними. Звідусіль лунають такі думки від експертів, далеких від Державного бюро розслідувань та Офісу Генерального прокурора, незнайомих із матеріалами проваджень, планом слідчих дій, доказами, отриманими за результатами експертиз і допитів, а також інших процесуальних дій. Сьогоднішня справа – це справа, в якій зібрано достатньо доказів для повідомлення особі про підозру у вчиненні тяжкого злочину. Санкція статті передбачає покарання від 7 до 10 років позбавлення волі. І отут, ну, тобто, зрозуміло, чому нам пишуть редакція. От пані Венедіктова переконує, що із Рівного звичайні громадяни пишуть, із Маріуполя пишуть. А з точки зору законодавства взагалі, це можливо? От можна написати у прокуратуру листа? Мені не подобається, як працює президент або працював президент. Як можна це підкріпити зараз юридично і чи може громадянин порушити, ну, взагалі, звернутися з таким зверненням, з точки зору закону? Ви розумієте, з точки зору закону, свій час було у нас, по-моєму, в 12-му році запроваджено цей чинний нині кримінально-процесуальний кодекс, і там дійсно, він побудований так, що реєструвати слід все. І, наприклад, можна написати заяву, що ви або я вкрали місяць з неба, і, мають порушити кримінальне провадження, ми можемо звернутися до суду. Але справа в тому, що такі заяви абсурдні, повинні швидко закриватися. Ну, якщо вже змушений слідчий там чи прокурор зареєструвати таке абсурдне кримінальне провадження, ну він же ж повинен швиденько його закрити, маючи всі підстави для цього. Ну, як я сказав, коли мова йде про абсурд. І інша справа, коли такі люди, як Венедіктова, як пан Бабіков, як пан Соколов, використовують ці абсурдні кримінальні провадження для політичних переслідувань. Тобто вони бачать, що це абсурд, що тут нема жодних правових підстав. Але вони не закривають це провадження, як говорив, тут згадаємо знову, що нам говорить пан Корецький. Вони навпаки кажуть, не закривай, а продовжуй викликати як свідка, а ми будемо в засобах масової інформації розповідати, що Петро Порошенко не з'являється на допити. Хоча, знову ж таки, тут окрема є історія про те, що це важливо для всіх громадян України, що неможливо, і це суперечить принципу верховенства права, що неможливо, якщо провадження спрямоване проти вас або проти мене, неможливо вас або мене викликати як свідка у цьому провадженні. Це не протиправно, оскільки ніхто не зобов'язаний виправдовуватися. І це чітко. Те в нас генеральний прокурор тільки вважає, що треба йти в суд, доводити свою невинуватість. А
Конституція каже, що ніхто не зобов'язаний доводити свою винуватість. Тому якщо а в усіх інших справах Порошенко проходить як свідок. Ви розумієте, в тому то й справа, що він проходить як свідок, але він не має навіть як свідок там проходити. Тому що якщо провадження спрямоване проти нього, вони повинні шукати докази де-інде, а не в допитах Порошенка. Тому що це суперечить, як я вже сказав, принципу верховенства права. Більше того, закон чітко говорить, кримінально-процесуальний кодекс, що якщо свідок став, наприклад, підозрюваним, то моментально і автоматично всі його свідчення як свідка стають недопустимими. Тому що відбулася така трансформація. І тому ми доводимо, і зараз це завдання взагалі для всієї юридичної спільноти України, ми повинні припинити оце зловживання слідчими, коли вони викликають як свідків людей, проти яких спрямовані кримінальні провадження. Тому що це протиправно, не відповідає Конституції. Чотири нових справи за заявами Коломойського, правильно? Простої людини. Я не знаю, чи він з Маріуполя, чи з Рівного. Ну, проста людина, простий громадянин трьох держав. Що з ними? Це все стосується Приватбанку? Це все, наскільки нам відомо, стосується Приватбанку, що начебто президент Порошенко там, і як вони люблять, група невстановлених осіб, спеціально вони це там вставляють, не знаю для чого. Ось вони там якось перешкоджали діяльності Приватбанку, розповсюджуючи інформацію про Приватбанк, що порушували комерційну, банківську таємницю Приватбанку, там, як завжди, зловживання службовим становищем, як завжди, знову ж таки, всюди вони пхають це легалізація коштів там здобутих. Тобто, ну це, знову ж таки, такий набір вінігрет, який вони ось зараз зареєструють, і ось ми бачимо, що вони десятки проваджень більше року розслідували, витягли як оце абсурдну справу з призначенням Сьомочки. Інші провадження можна лише уявити, що це, який це абсурд і який це... А, ну ми ж не згадали сьогодні геніальний вислів Рябошапки «юридичний треш». Ми маємо про це сказати. Ось це все чітке визначення дане генеральним прокурором, за що він не поплатився і позбавлений був посади. І ось цей юридичний треш, вони його просто розмножують і використовують для чого? Для того, щоб перешкоджати політичній діяльності. Ще президент Зеленський заявляв, що будуть доведені до кінця провадження. Наскільки взагалі це адекватно, що і президент, і генеральна прокурорка, вони роблять взагалі такі заяви? Ну, це, як я вже сказав, класична ознака політичних переслідувань. Коли заяви робляться синхронно, в одному напрямку, і у нас чинний президент, він, звичайно, в цьому сенсі видатна особистість, оскільки, наскільки мені відомо, ну, наприклад, у прес-конференціях, коли тільки затримано людей, як от у випадку справі з Шереметом, ну, це щось, як той казав, це щось абсолютно ненормальне, тому що, ну, ще раз повторюсь, у нас є презумпція невинуватості, її слід поважати. Кожне слово, а країна в нас така, і небезпека, чому я весь час кажу, що це політичні переслідування, це наступ руського міра, як ми його називаємо. Що таке руський мір, що ми маємо на увазі? Це не російська мова. Мова йде про всевладдя чиновника, перш за все, і безправ'я, і беззаконня. Ось що являє собою Тут є критика в бік п'ятого президента теж, я вам чесно скажу. Ми готові знайти винуватого, не дивлячись на себе. Я, в свою чергу, скажу, що... Я не провалював судову реформу, чесно. Ви знаєте, якщо я вам скажу, що судову реформу провалили ми з вами, і президент Порошенко. Ми на одному рівні, правильно? Ми не на одному рівні, але ми всі провалили її. Тому що, ви знаєте, ми маємо судову систему, яку вона ж частина суспільства. Судді, судова система – це частина суспільства. Якщо ми будемо думати, що прийде той чи інший президент, і в цьому суспільстві зможе побудувати систему... Це з розмов курка чи яйце. Щоб я з вами погоджуюсь. Я весь час наводжу один приклад. Я не вболівальник футбольний, але я наводжу приклад. От футбольний матч. Ось судді в футбольному матчі там бігають полем разом з гравцями. І ось там 5-0 або 6-0 рахунок. І ми бачимо, що судді ж не можуть віддати перемогу тому, хто не забив жодного м'яча. Чому? Тому що сидить трибуна. І вона слідкує. І все це робиться. Весь цей матч, він заради
публіки, заради глядачів. І тому судді не можуть. Вони можуть щось підсудити. Ой, ви знаєте, були багато справ активістів, до речі, які боролися, наприклад, в Херсоні. Пані Катерина Гандзюк боролася з місцевими людьми, які там співпрацювали з партією «Блок Петра Порошенка», і потім вона була вбита через це, розумієте? Ну, тобто є активісти, я ще раз а справи скажу, щодо активістів вона... не були розслідувані, до речі. Так звана трибуна. Ми можемо говорити про недоліки, ми можемо говорити про що? Ми можемо говорити про політичну відповідальність. Але все одно, я вам скажу, я все-таки з 96-го року весь час проти держави. Тому що ми спеціалізувалися на захисті прав більше все бізнесменів, але і просто громадян проти держави. Я і дисертацію кандидатську свій час писав саме з цього приводу, проти державних органів. І ми мусимо сказати, що тут дуже важливо взагалі ставлення суспільства до цієї юридичної системи. І коли в нас суспільству можна, вибачте, впарити оцей предвиборчий таке гасло «саджати», панове, ви ж розумієте, саджати можна будь-кого. І якщо ви хоч раз піднімете руку або проголосуєте за таку, за такий заклик «саджати», то будьте готові до того, що не тільки тих, хто вам не подобається, будуть притягати незаконно до відповідальності, але й вас теж. І це дуже важлива історія. От коли суспільство змінить своє ставлення, коли воно зрозуміє, що таке презумпція невинуватості, що її слід поважати, що таке верховенство права, коли суспільство зрозуміє, тоді можна очікувати, що в нас зміниться судова система, що в нас зміниться система правоохоронних органів. А так, вибачте, слід дорослішати. Якщо можна коротко, в нас 30 секунд буквально залишається. Коротко, наскільки взагалі зараз дали, здається, задню, чи так здається, що прокурори дали задню, ваші плани? Плани. Ви розумієте, наші плани не змінюються, ми йдемо до того, щоб вони відповіли за скоєне. Тобто не так, як вони це чинять. Європейські структури? Ну, якщо потрібно, то європейські, але ми тут не складемо рук. Дякуємо вам. Ігор Головань, адвокат п'ятого президента Петра Порошенка, був у нашій студії. Турборанок на Громадському радіо.